Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі «Репетитор з математики». Ну що, готові далі дивитись розв'язки прикладів з підручника «ІСТЕР Математика» 10 клас? Якщо вас цікавить параграф «Паралельність прямої і площини» з першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі», і ви хочете подивитись розв'язок прикладів з 4.12 по 4.15, тоді запрошую вас на сьогоднішній урок. І так, вперед! Приклад 4.12. Пряма М перетинає площину альфа. Яким може бути взаємне розташування прямих М і Н, якщо і задані три ситуації. Давайте по порядочку їх розбирати. По-перше, нам задано, що пряма М перетинає площину альфа. І розглядаємо перший варіант, що при цьому ще альфа і Н паралельні, тобто пряма Н паралельна площині альфа. Якщо нам задана така умова, то давайте намалюємо малюночок. Нехай ось ця площина альфа, і у нас є якась пряма, яка перетинає площину альфа в деякій точці. І є ще якась пряма N, яка паралельна площині альфа. І якщо пряма M, дивіться, перетинає паралельні між собою і площину альфа, і пряму N, і відповідно ось пряму, яка належить площині альфа, то якщо вона перетинає одну із прямих паралельних, то перетинає іншу. Отже, можна зробити висновок про взаємне розташування M і N, що в даному випадку M і N перетинаються. Але тут можливий ще один варіант. Якщо ми зобразимо площину альфа, пряму M, яка перетинає цю площину, то відповідно через пряму M можна провести ще якусь площину бета. А якщо ми подивимось, то пряма N може ще розташовуватись ось таким чином. Вона буде паралельна до площини альфа. Чому? Тому що буде паралельна до прямої, яка розташована в альфа. І для прикладу візьмемо, що це пряма перетину площин альфа і бета. І от якщо буде ось таке розташування, то відповідно через уже пряму N можна провести іншу площину, позначимо її гамма. Пряма М перетинає альфа і утворює якусь площину бета, а пряма N паралельна до площини альфа і лежить в якійсь площині гамма, то відповідно ми бачимо, що ці дві прямі М і N, вони лежать в різних площинах, не перетинаються, то можна зробити висновок, що пряма М і N, вони мимобіжні. Тобто ось в цій першій ситуації можливі два таких варіанти, що прямі перетинаються або мимобіжні. Розглянемо другий варіант. Але почнемо з того, що нам задано, що M перетинає площину альфа. І другою умовою є те, що N перетинає також альфа. Тобто, подивіться, і пряма M, і пряма N, вони перетинають площину альфа. То які можливі тут ситуації? Подивимось. Зобразимо площину альфа. Зобразимо пряму М, яка перетинає цю площину. І для прикладу, ось таким чином проходить ще пряма N. Що ми можемо сказати? Що дві прямі M і N, які перетинають одну площину, вони можуть бути паралельними в просторі. Отже, перший висновок, що взаємне розташування прямих M і N – це вони паралельні. І тут же розглянемо другу ситуацію. Зобразимо площину альфа. Наприклад, ось таким чином розташована пряма М. І ось таким чином розташована пряма N. Тобто вони обидві перетинають площину альфа, але розташовані уже не паралельно ось так накрест. То видно з цього малюнку, що дві прямі, які перетинають одну площину, можуть також десь там поза площиною перетинатися в певній точці. Тоді можемо сказати, що в цьому випадку M перетинає N. І ще один можливий варіант. Зобразимо площину альфа. Пряма M перетинає її, і тоді, відповідно, через пряму M можна провести площину бета. А пряма N перетинає також площину альфа, але лежить в іншій площині гамма. І відповідно, подивіться, оці дві площини, гамма і бета, вони паралельні площини, але розташування прямих M і N в цих площинах таке, що вони між собою не паралельні.
Тобто, відповідно, ми бачимо, що пряма М і Н лежать в різних площинах, бета і гамма, не перетинаються, а відповідно можна зробити висновок, що вони мимобіжні. Тобто для ось цього другого завдання ми бачимо, можливі взагалі три ситуації розташування прямих М і Н в просторі. І розглянемо третю ситуацію. Нагадаю, нам задано, що пряма М перетинає площину альфа, і в третьому варіанті задано, що N належить альфа. Для прикладу, ось вона пряма М, яка перетинає площину альфа, і десь там лежить пряма в площині альфа, яка проходить через точку перетину прямою М площини альфа. Нехай це буде пряма N. Якщо таке розташування ми бачимо, то дивіться, ці дві прямі M і N, одна з яких лежить в площині, належить площині альфа, інша перетинає, але в точці перетину належить і ця пряма, і ця пряма, то видно, що ці дві прямі перетинаються. Отже, M перетинає N в даному випадку. Далі можливий такий варіант. Якщо пряма M перетинає альфа, і пряма N розміщена, належить площині альфа, і розміщена десь там, і не проходить через точку, як в першому варіанті, перетину прямою даної площини, то можна зробити висновок. Дивіться, що через пряму М можна провести площину бета, і тоді пряма М лежить в площині бета, а пряма N, ми сказали, по умові задачі належить площині альфа. Тоді ці дві прямі належать різним площинам, не перетинаються, а отже вони є мимобіжними. Тобто в даному випадку M і N – мимобіжні прямі. Розглянемо наступний приклад 4.13. Пряма M лежить у площині альфа, яке може бути взаємне розташування прямих M і N, якщо… І задані три варіанти. Знову ж таки, по порядочку будемо їх розбирати. Отже, нам задано, що пряма М належить площині альфа. І перший варіант розглядаємо, і при цьому ще відомо, що альфа і Н паралельні. Тобто є ще якась пряма Н, яка паралельна площині альфа. Тоді, дивіться, якщо пряма М лежить в площині альфа, то зобразимо її ось таким чином всередині даної площини. І є ще якась Н, пряма, яка паралельна площині альфа. Зобразимо її в площині бета. Тоді дивіться, пряма N уже належить площині бета, але вона може бути паралельна як до площини альфа, так і до самої прямої M. Тобто в даному випадку N паралельно M. І тут же можлива друга ситуація. Зобразимо спочатку пряму M, яка нам задана і лежить в площині альфа, і пряму N, яка паралельна площині альфа, лежить в площині бета, але розміщена ось таким чином. Тоді, дивіться, ми бачимо, що пряма N може бути розміщена паралельна площині альфа, якщо вона паралельна будь-якій прямій, яка відрізняється від прямої M, тобто якийсь інший прямій, тоді вона паралельна площині альфа, але розміщена по-іншому. І тоді в цьому випадку, подивіться, дві прямі, вони лежать в різних площинах альфа і бета, вони не перетинаються. І тоді можна зробити висновок, що M і N в даному випадку мимобіжні. Далі другу ситуацію розглянемо. Нагадаю, що тут пряма M належить площині альфа, і розглядаємо той варіант, коли альфа і N ще й перетинаються. Тобто, дивіться на малюночку, задана площина альфа, пряма M, зобразимо її таким чином, належить площині альфа, і якась пряма N перетинає площину альфа. Якщо ми зобразимо таким чином, що пряма ж N, дивіться, перетинає площину в певній точці, і якщо пряма M також проходить через цю точку, то відповідно дві прямі, і яка лежить в площині, і яка перетинає площину, можуть перетинатися. Но важливо, щоб пряма M при цьому проходила через точку перетину прямою M площини альфа. І тоді в цьому випадку ці дві прямі M і N, вони перетинаються, у них є спільна точка. Розглянемо другу ситуацію. В площині альфа лежить пряма M,
І пряма N перетинає площину альфа. Але якщо пряма N не проходить через точку перетину прямої N і площини альфа, то можемо сказати, що пряма N належить, для прикладу, якійсь іншій площині бета. І тоді дивіться, дві прямі M і N лежать в різних площинах. M належить альфа по умові, а через N ми провели площину бета. То тоді дві прямі лежать в різних площинах, не перетинаються, значить вони мимобіжні. І розглянемо третю ситуацію. Якщо M лежить в площині альфа і нам відомо, що ще є пряма N, яка належить альфа. Тобто дві прямі M і N належать деякій площині альфа, треба подумати, яке можливе взаємне розміщення цих прямих. Зобразимо, дивіться, для прикладу. Зобразимо пряму N і M, які лежать в площині альфа обидві, то це просто розглядається якби задача не стереометрія, а планіметрія, яким чином можуть бути розміщені дві прямі на площині. Вони можуть бути паралельні, тобто лежать в одній площині і не перетинаються, і вони паралельні. А другий варіант, коли ті ж самі прямі на деякій площині M і N, вони що можуть? Вони можуть перетинатися. Отже, M може перетинати N. Тобто ось цей варіант якраз варіант не стереометрії, а планіметрії, коли ми розглядаємо дві прямі на одній площині альфа. Далі перейдемо до задачі 4.14. Точка N не лежить у площині прямокутника ABCD. Доведіть, що пряма CD паралельна площині ABN. Зобразимо малюнок, щоб було вам зрозуміло. Дивіться, є деяка площина прямокутника. Якщо вона під деяким кутом зображена, то вона зображається у вигляді паралелограму. Тобто це прямокутник і його площина. Є якась точка N, яка не лежить в площині, тобто поза площиною. І нам треба довести, що пряма CD паралельна площині ABN. Давайте зобразимо площину ABN, тобто з'єднаємо точки B і N, і A і N. І маємо ось таку площину ABN у вигляді трикутника. Якщо треба довести паралельність прямої і площини, то треба згадати ознаку паралельності прямої і площини. Вона стверджує, що якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій площини, то вона паралельна і самій площині. А щоб довести це, треба подивитись, що ж таке пряма CD і як вона співвідноситься з будь-якою прямою ось цієї площини, до якої ми доводимо паралельність. А ми побачили, дивіться, що ABCD – це прямокутник. У прямокутника протилежні сторони паралельні. Значить, дивіться, AB паралельно CD. А отже, тепер уже можемо спиратись на ознаку паралельності. Та якщо, дивіться, деяка пряма, яка не лежить у площині, тобто CD, паралельна прямій площини AB, а це випливає з того, що у нас заданий прямокутник, і, відповідно, ось ця друга пряма, до якої ми довели паралельність AB, належить деякій площині ABN, то і та пряма, яка паралельна CD, вона також паралельна до всієї площини ABN. Ось ми і довели просто і легко те, що пряма CD паралельна площині ABN. Далі наступна задачка схожа на попередню, тому швидше її поясню. Точка L не лежить у площині паралелограма ABCD. Доведіть, що пряма AB паралельна площині DLC. Почнемо з малюнка. Зобразимо ABCD – це паралелограм. Це його площина в просторі. Зобразимо якусь точку L, і нам треба довести, що пряма AB паралельна площині DLC. Давайте з'єднаємо точки C і LD і отримаємо площину DLC. І доводити будемо те, що дивіться, пряма AB паралельна до ось цієї площини цього трикутника. Знову ж таки, якщо треба довести паралельність, згадуємо ознаку паралельності прямої площини. Я її вже повторювати не буду. Давайте шукати, що у нас паралельно. З чим паралельна пряма AB, з якою прямою з площини, до якої ми доводимо паралельність. А ми бачимо, що це паралелограм, а у паралелограма протилежні сторони паралельні. Значить, можна написати, що AB паралельно CD. А тепер з ознаки паралельності прямої площини. Дивіться, якщо деяка пряма поза площиною AB паралельна прямій CD, яка лежить в площині,
і ми це вказуємо, що CD належить площині DLC, то тоді напрошується висновок, що та пряма, яка не лежить в площині AB, вона паралельна всій цій площині. Отже, ми довели, що пряма AB паралельна площині DLC. Дякую за увагу! Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що були зі мною на сьогоднішньому уроці. Якщо вам цікаво розбирати зі мною приклади, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої відео, дивіться інші мої відео. І будемо разом з вами розбиратись з прикладами по стереометрії і не тільки. До нових зустрічей! Буду вдячна за лайки, коментарі, запитання, зауваження.